Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів ЮА «Українське радіо Кропивницький» та глядачів телеканалу ЮА «Кропивницький». В ефірі програма «Радіо День», в студії працює ведучий Кирило Поліщук. Сьогодні, 21 грудня, Державній службі зайнятості виповнюється 30 років. Упродовж свого існування служба зайнятості пройшла непростий і насичений різноманітними подіями шлях становлення і розвитку, а головними завданнями служби зайнятості на сучасному етапі є розвиток активних програм сприяння зайнятості населення, підвищення конкурентноспроможності безробітних на ринку праці, адресна допомога у працевлаштуванні соціально незахищених категорій населення, запровадження нових партнерських відносин з роботодавцями, стимулювання їх до створення нових робочих місць. І сьогодні із гостем нашої студії, заступником директора обласного центру зайнятості Богданом Стояном, будемо говорити про вирішення питань зайнятості шукачів роботи, про діяльність в цьому напрямку Державної служби зайнятості, ну і також про ювілей, який ця служба відзначає сьогодні. Вітаю вас у нашій студії і вітаю вас зі святом. Дякую. Почнемо із ювілею. Чому саме 21 грудня служба зайнятості відзначає своє свято? Служба зайнятості належить до структури соціальних органів, тому ми святкуємо День соціального працівника, це офіційне свято державне. Але ми маємо ще свій неофіційний день, день створення служби, а саме 21 грудня 1990 року. Ще тоді постанови Ради міністрів Української РСР від 21 грудня номер 381 було створена Державна служба зайнятості. Вона створена була не з нуля, існувала система бюро по працевлаштуванню, які діяли в країні, і на базі цих бюро, на базі обласних структур була створена наша служба на рівні Державного центру зайнятості, областей і в районах. Безпосередньо в області було прийнято рішення виконавчим комітетом Кіровоградської обласної Ради народних депутатів 21 січня 91 року було утворено центри зайнятості в тих районах і містах, де не було бюро, а там, де було бюро, вони були перетворились на центри зайнятості. І також обласний центр по працевлаштуванню, перенавчанню та професійній орієнтації населення було перетворено в обласний центр зайнятості. Було утворено також обласний координаційний комітет сприяння зайнятості населення. І таким чином розпочалась наша 30-річна історія. Ну, приймемо трохи в цю історію. 30 років – це доволі значний період. З чого починалося, ми проговорили. Яка наразі структура служби зайнятості і наскільки ось ті завдання, які стояли перед створеною службою зайнятості і тепер в сучасних умовах, наскільки вони змінилися? З самого початку було, як я вже сказав, були створені районні центри зайнятості в кожному районі, в містах були міські центри зайнятості, потім вони були перетворені в міськрайонні. Станом на сьогодні, на зараз, у нас є наша шестеюча організація Державний центр зайнятості, є обласний центр зайнятості і є 21 базовий підрозділ. Це два міськрайонних центри зайнятості Кірат Олександрія і 19 філій, дві міськрайонні Світлого Знам'янка і 17 районних філій. Тобто в кожному районі по старій градації у нас існують центри зайнятості чи філії, які надають соціальні послуги громадянам. Нещодавно у нас відбувалися в країні вибори. На місцевому рівні до ОТГ обиралися голови, депутати. Також відбувається поділ на 4 райони області, тепер скорочення йде на райони. Чи співпрацюєте ви з територіальними громадами? І ось наскільки для вашої діяльності ось цей поділ на райони, він буде відображатися на роботі? Ну і, звісно, для безробітних, що це буде означати? Для безробітних, я думаю, що нічого не змінюється, тому що у нас в системі старих районів продовжують існувати наші підрозділи. Щодо об'єднаних територіальних громад, то ми співпрацювали і до виборів. Тобто з самого початку утворення громад ми з ними співпрацювали і надавали соціальні послуги певні в всіх громадах. Наші працівники виїжджають в громади, якщо вони знаходяться за межами районних центрів. Проводиться відповідна робота з шукачами роботи, з шкалярами, з іншими категоріями громадян. Тому співпраця з громадами була і існує. Зрозуміло, що була налагоджена співпраця з сільськими радами. На сьогодні ми так розуміємо, що самі сільські ради, скоріше за все, створюються і будуть створені старостати. Тому ми сподіваємося на те, що безпосередньо в селах будуть представники органів влади. І ми також
будемо з ними співпрацювати. Ну і зрозуміло, об'єднані територіальні громади, іде співпраця з раніше створеними громадами і з тими, що зараз створюються. От, зокрема, станом на зараз вирішується питання щодо організаційних процесів громадських робіт на наступний рік. Приймаються відповідні рішення органами влади, десь їх ще приймають райдержадміністрації. Утворені раніше об'єднані громади приймають самостійно ці рішення, а ті, хто створився нещодавно, то зараз іде робота щодо налагодження дієвої реальної співпраці з цими органами влади. Тому сподіваємося на те, що в громадах і будуть надалі існувати наші філії. Щодо того, прив'язки до 4 районів, ну, на жаль, станом зараз я не можу сказати, тому що немає ще нам вказівки з нашої вищостоячої організації, яким чином це буде організовано. Але сподіваємося на те, що громадяни і надалі зможуть отримувати послуги за своїм місцем проживання. Яка на сьогодні ситуація з безробіттям в області і скільки громадян користуються послугами Державної служби зайнятості, ну і центру зайнятості нашого обласного також? Ну, обласний центр зайнятості безпосередньо працює з підрозділами нашими базовими, тому ми громадян як такових не ведемо. У нас іноді проводяться профорієнтаційні заходи і заходи з роботодавцями. А наші районні підрозділи надають такі послуги. І якщо вести мову про статистику, то протягом 11 місяців 43 тисячі було зареєстровано безробітних. З них було працевлаштовано 12 тисяч осіб. І також біля 4 тисяч осіб облікових, ті, які звертаються, оперативно вирішується питання підбору роботи, вони були працевлаштовані. Станом на 1 грудня у нас було зареєстровано в центрах зайнятості більше 17 тисяч безробітних. А якщо повернутися до нашої 30-річної історії, можливо, комусь це цікаво, то я хотів би навести такі дані, що в 91-му році служба була створена в 90-му році. В 91-му був створений в січні обласний центр зайнятості, потім почали створюватися районні і міські центри. І в 1 березня 1991 року був прийнятий закон про зайнятість населення, тоді ще закон Української РСР. І в червні місяці вже були прийняті відповідні постанови, які регулювали порядок реєстрації громадян. І вже в 91-му році більше 11 тисяч осіб отримали послуги служби зайнятості по області. І в подальшому ці цифри зростали. З 92 по 95 це з 15 до 18 тисяч, 96 рік було 27 тисяч, далі-далі росло. Найбільша кількість безробітних у нас була в 2005 році, це було 90 тисяч безробітних зареєстровано за рік. Знову ж таки, в подальшому йшло зменшення кількості зареєстрованих безробітних, наприклад, в 2019 році їх було трошки більше 40 тисяч. Така ось різна статистика, не можна говорити, що ось там чи або йде зростання, або йде спадання. Тобто воно, якщо говорити про цю статистику, вона рухається так. Ну, впливають кризи, які відбуваються в державі, в світі. 2005 рік це якраз були всі пов'язані процеси. І так само можемо говорити і про цей рік, якщо торкнутися. То цей рік взагалі, ну, на жаль, да, унікальний. Так склалося. Дійсно, в цьому році значно збільшилася кількість зареєстрованих безробітних. Знову ж таки, якщо вести мову про цифри, то, щоб не помилитися, одні окуляри, у нас було в порівнянні з минулим роком, з тими ж самими 11 місяцями 2019 року, в статусі безробітного було 42 тисячі осіб в цьому році, а за аналогічний період минулого – 36 тисяч. Із них в цьому році статус отримали 28 тисяч, а в минулому 20. Тобто на 8 тисяч за 11 місяців було більше громадян. З чим це пов'язано? З тим, що певна частина наших заробітчан повернулися за кордону, і вони реєстрували службу зайнятості, шукали роботу за нашою допомогою. Плюс, наскільки ми розуміємо, частина громадян, які працювали в нелегальному секторі економіки, на жаль, таке у нас існує явище, але все ж таки вони звільнились з роботи фактично. Зрозуміло, що у них немає запису в тій книжці, але і були до нас працевлаштовані. Вплив коронавірусу, вплив цієї кризи позначився також на показниках щодо працевлаштування. Якщо в минулому році це було майже 21 тисяча, то в цьому році 16,5 тисяч було працевлаштовано. На 5 тисяч менше, і приріст більший, і працевлаштованих безробітних також да, менше. Станом на 1 грудня, наприклад, у нас в минулому році було трошки більше 12 тисяч, а в цьому році більше 17 тисяч безробітних. Тому впливає, і впливає доволі суттєво, але все ж таки ситуація складна, але частково контрольована.
Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Кропивницький та телеканалу ЮА Кропивницький програма «Радіо День». В студії працює ведучий Кирило Поліщук. Із гостем студії, заступником директора обласного центру зайнятості Богданом Стояном, говоримо про Державну службу зайнятості, обласний центр зайнятості, а також про вирішення питань зайнятості шукачів роботи, про діяльність в цьому напрямку Державної служби зайнятості. Державна служба зайнятості є посередником на ринку праці між шукачами роботи та між роботодавцями, але не тільки вона, не тільки служба зайнятості, також ще і існують і приватні агентства зайнятості. Яким чином відбувається ось ця робота? Чи є вони конкурентами для Державної служби зайнятості? Чим вони займаються і яка їхня діяльність? І відповідно з вашою, як вона координується? Шукачі роботи можуть її шукати декілька шляхами. Це і самостійний пошук роботи, і з використанням мережі інтернет, і користування послугами Державної служби зайнятості. Як ви відмітили, вже і користування послугами суб'єктів господарювання, які надають посередницькі послуги по працевлаштуванню, приватними агентствами зайнятості. Їх діяльність регулюється законом про зайнятість населення. Визначено три напрямки роботи у цих агентств. Це ті агентства, які займаються працевлаштуванням в межах України, ті агентства, які займаються так званим трудовим лізингом, тобто приймають на роботу громадян, а трудову функцію ці громадяни виконують у іншого роботодавця. І третій вид агентства – ті агентства, які займаються працевлаштуванням на роботу за кордоном. Їх діяльність ліцензується. Раніше ці ліцензії видавало Міністерство соціальної політики. На сьогодні функції ці передані до Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. І вони видають відповідні ліцензії. Якщо вести мову про статистику, дійсно, в нашій області є такі агентства, які надають послуги. На жаль, по факту в цьому році жоден шукач роботи не був працевлаштований в межах України агентством нашої області. А в цілому по державі майже 10 тисяч осіб знайшли роботу в межах України. Якщо для порівняння, то це за 9 місяців, бо у них квартальна звітність. Для порівняння 10 тисяч, а служби зайнятості працевлаштовано більше 470 тисяч громадян по Україні в цілому. Співпраця полягає в тому, що ми маємо контакти, але маємо контакти з тими агентствами, які займаються працевлаштуванням в межах України. Хто займається за кордон, вони цим напрямком займаються самостійно, в межах України ми можемо співпрацювати. Але ж я кажу, що по факту у нас є одне агентство, з яким укладено договір про співпрацю. Фактично ми є, не є конкурентами. У Державної служби зайнятості свої функції, у приватних агентств зайнятості набагато менші функції, ніж у служби зайнятості. Які суттєві відмінності? Ось, наприклад, для людини, яка прагне працевлаштуватися, вона обирає кілька шляхів. Вона думає, що можна піти до Державної служби зайнятості. Там, звісно, більше людей звертається до Державної служби зайнятості. Можна шукати самостійно в інтернеті, тобто через сайти, де роботодавці безпосередньо виставляють свої вакансії. Також можна звернутися до приватної, якщо вони думають, яким чином краще організувати роботу, то ось не будемо говорити про інтернет, працевлаштуванням на інших сайтах, тобто між приватним агентством зайнятості і Державною службою зайнятості, які найбільш суттєві відмінності? Одна з наших функцій – це державна посередність на ринку праці. Приватні агентства також є посередниками. Чому я підкреслюю, що ми державні посередники на ринку праці? Тому що ми співпрацюємо виключно з легальними робочими місцями. Якщо роботодавець шукає свого працівника, він заповнює відповідну форму звітності, подає її до центру зайнятості. На підставі цієї інформації ми з ним працюємо. При працевлаштуванні особі видається направлення, і якщо вирішується питання позитивно про прийом на роботу, то це направлення повертається, в якому зазначається реквізити наказу про прийом на роботу. Як я вже казав, що дійсно в нашій державі є такий ганебний факт, як нелегальне працевлаштування, тому наскільки достовірною і легальною є інформація про вакансії на сайтах або у агентств, це вже їм судити, ми не маємо права їх контролювати. Тому тут, в принципі, є такий напрямок роботи, як посередництво. І в чому ще полягає державна функція служби зайнятості? В тому, що ми працюємо з категоріями населення, які на рівні шукають роботу на ринку праці, а також які мають певні обмеження пошуку роботи. Наприклад, особи з інвалідністю. Або ми виконуємо функції пошуку роботи для внутрішньопереміщених осіб. Також ми задіяні в процесах працевлаштування учасників бойових дій АТО ООС.
Чи працюють з ними приватні агентства зайнятості в інших областях? Ну, не знаю. Тобто ви звертаєте увагу на різні категорії, і також у вас є спеціальні програми для них, і по працевлаштуванню, і по іншому виду діяльності, наприклад, по перекваліфікації або про профнавчанню. Тобто, ну так, да, ми маємо можливості щодо професійної орієнтації, професійної підготовки. Ну, зрозуміло, що ми виплачуємо допомогу по безробіттю. Ну, це державницька функція тут. Так, ну і головне те, що Державна служба зайнятості виплачує допомогу по безробіттю. Ми ще до цього дійдемо в наших запитаннях. Ми говорили щодо приватних агентств зайнятості. Вони виконують також функцію те, що вони працевлаштовують за кордоном. Чи можуть шукачі роботи знайти за допомогою Державної служби зайнятості роботу за кордоном? Тому що це таке є доволі складне питання в працевлаштування за кордоном, тому що дуже важко зрозуміти, чи будеш влаштований легально, чи буде ця робота безпечна. Тому трудова міграція – це цілком нормальне явище. І тому, чи можна ось так бути впевненим в тому, що знайдеш роботу за кордоном, вона буде легальна і це буде дійсна робота. Ну, дійсно, раніше маю на увазі років 10 назад, можливо, 15, зустрічались такі негативні випадки, коли громадян ошукували, горе-підприємці, які займалися цим видом діяльності. Я думаю, що станом на зараз, коли вже суттєво врегульована діяльність, видаються ліцензії, і суб'єкти господарювання належним чином відносяться до цього, то особисто я, наприклад, не чув про те, що в нашій області через приватні агентства зайнятості у когось були дійсно проблеми з тим, що його шукали або не забезпечили роботою. Інше питання, що, можливо, людина розраховувала на якийсь певний напрямок роботи, а стало трошки по-іншому, це вже деталі специфіки. Да? Щодо того, чи займається служба зайнятості державного працевлаштування за кордоном, ми задіяні в процесах реалізації міжурядових угод. Зокрема, є угода між Україною і державою Ізраїль про працевлаштування будівельників. В Україні цим займається неурядова організація, яка забезпечує підбір працівників для держави Ізраїль, займається відповідні посольства держави Ізраїль, також певним чином задіяна. І служба зайнятості в цьому напрямку співпрацює в плані того, що саме до нас звертаються бажаючі працювати за кордоном, вони приходять в центр зайнятості, ми ведемо відповідні реєстри, потім людина направляється на проходження іспиту, кваліфікованого в відповідних установах, проходить медичний огляд, і таким чином подальшому працевлаштовується. Зрозуміло, що тут йде мова про, ну я впевнено можу сказати, про 100% легальне працевлаштування, тому що це міждержавна угода, і представники держави Ізраїль і неурядові організації, вони дуже серйозно відносяться до цього питання, тому можна сказати, що є впевненість в тому, що громадяни будуть працевлаштовані. Фактично тільки з державою Ізраїль є угода, яка підкріплена відповідними протоколами, тому що угод про взаємне працевлаштування їх біля десятка, але, на жаль, вони не мають реально фактичної реалізації. Тобто немає їхнього втілення. Тобто такі угоди є, проте угоди такові є, проте не втілюються. Окрім пошуку підходящої роботи, які ще соціальні послуги надає Державна служба зайнятості? Ці послуги різноманітні, і вони, в принципі, спрямовані на те, щоб або швидше знайти роботу, або знайти вірну роботу, тобто зробити вірний вибір напрямку діяльності. Це і професійна орієнтація, як серед шукачів роботи вже дорослих, так і ми частково задіяні в процесах профорієнтації школярів, профорієнтації студентів, учнів професійно-технічних навчальних закладів, студентів вищих навчальних закладів. Є різноманітні програми проходження профорієнтаційних тестів, і, зокрема, в мережі інтернет їх можна теж пройти, якщо у людей є можливість, вони можуть завітати на наш сайт і отримати інформацію. Крім того, професійна підготовка. Якщо ми бачимо, що на ринку праці заявлені вакансії від певних роботодавців, а ми не можемо знайти відповідного працівника, тому що професійно-кваліфікаційний склад не відповідає вимогам роботодавця, тоді вирішується питання про направлення безробітного на отримання другого напрямку освіти. В цьому році, знову ж таки, вплив коронавірусу десь в квітні місяці була зупинена програма професійної підготовки, в тому плані, що ми не могли направляти до професійних навчальних закладів.
і навчання здійснювалося тільки в центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості, центри профтехосвіти, і також шляхом стажування у роботодавця. Але вже ця програма розблокована, і будемо сподіватися, що в наступному році ми зможемо повноцінно формувати наші групи для того, щоб громадяни могли отримати спеціальність, яка затребувана на ринку праці. Тому є такий факт, але знову ж таки повернусь до того, що 11 центрів профтехосвіти в області, вони в Україні, вони і навчали безробітних і в період жорстких, скажімо так, заходів. Крім того, служба зайнятості задіяна в процесах підтримки підприємництва, а саме виплата допомоги по безробіттю одноразова для організації підприємницької діяльності. Знову ж таки, на період карантину ця програма була зупинена, тому з початку року отримала тільки 7 осіб. Зараз відновлена діяльність, одна особа вирішує питання про отримання допомоги. Ми задіяні в процесах стимулювання роботодавців до створення нових робочих місць. Ми надаємо компенсацію єдиного внеску, компенсацію щодо працевлаштування душепереміщених осіб, ну і ще багато різних напрямків. В період карантину ми вже з вами говорили про те, що менше працевлаштувалися, більше стало безробітних. Вони можуть отримати допомогу, виплату допомоги по безробіттю, чи достатньо фінансового ресурсу для виплати? Допомога по безробіттю виплачується за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, який формується в основному за рахунок частини відрахування від єдиного внеску, який сплачують роботодавці. Іде відповідне розщеплення, і ці кошти надходять. Так склалось, що зріст числа безробітних і певне зростання розміру мінімальної допомоги по безробіттю вплинуло на те, що коштів було недостатньо, тому держава виділяла за рахунок державного бюджету, виділяла додаткові фінансові кошти для того, щоб ми могли своєчасно виплачувати допомогу по безробіттю. Тому станом на зараз у нас стабільна ситуація в цьому напрямку. Громадяни отримують допомогу по безробіттю належним чином. Але окрім ще виплати допомоги по безробіттю, які додаткові програми передбачені для підтримки громадян ось в період власне пандемії? Підтримка громадян, в принципі, ми працювали і працюємо більше на підтримку, скажімо так, суб'єктів господарювання. Це і суб'єкти малого та середнього підприємництва, як фізичні особи підприємці, так і юридичні особи. Програма надання допомоги по частковому безробіттю, вона у нас діє з квітня місяця цього року. Біля 5000 юридичних осіб та ФОПів до нас звернулось за цей період, і біля 6000 найманих працівників і ФОПів отримували кошти допомоги по частковому безробіттю. Тобто, якщо роботодавець йшов на те, що він скорочував діяльність або зупинявся внаслідок впливу карантину, тоді він міг звернутися до служби зайнятості, і ми виплачували допомогу, яка в подальшому прораховувалась на безпосередньо найманим працівникам. І також на певному етапі держава змінила цю програму, і ми могли надавати вже допомогу фізичним особам-підприємцям. Ну і ще одна програма, яка зараз активно діє, це, можливо, наші радіослухачі вже чули про це, що прийнято закон, який регулює надання матеріальної допомоги як найманим працівникам, так і суб'єктам господарювання. Є три напрямки допомоги. Це та допомога, яка надається в розмірі 8 тисяч, вона адмініструється пенсійним фондом. Наймані працівники і ФОПівці, які підпадають під обмеження, є певний перелік, вони звертаються безпосередньо через ДІ. Це напрямок пенсійного фонду. Ще один напрямок – це компенсація єдиного внеску, це напрямок податковий. Ну і третій напрямок – це надання суб'єктам господарювання одноразової матеріальної допомоги для того, щоб вони могли в подальшому виплатити ці своїм працівникам. Ця допомога надається в розмірі до 8 тисяч, в залежності від того, який період зупинення діяльності. І ця програма дуже коротка по часу, наша програма щодо до 8 тисяч, вона сьогодні, 21 грудня, це останній день був для подання заяви. Дякую, що завітали до нашої студії. Ми поговорили про діяльність Державної служби зайнятості. Сьогодні, нагадаю, що 21 грудня Державній службі зайнятості виповнюється 30 років. Ми вас ще раз вітаємо. І з цим сьогодні ми в ефірі Радіо Дня із гостем студії, заступником директора обласного центру зайнятості Богданом Стояном, говорили про Державну службу зайнятості, про обласний центр зайнятості, а також про вирішення питань зайнятості, працевлаштування, шукачів роботи і про діяльність у цьому
напрямку Державної служби зайнятості. Ще буквально до секундочку, якщо дозволите, привітати, так, буквально кілька секунд привітати ще є. Працівників Державної служби зайнятості з святом, привітати наших пенсіонерів, тих працівників, які раніше у нас працювали, з нашим святом професійним, щоб у них було все гаразд. Так, дякую. В ефірі була програма «Радіо День». В студії працював Кирило Поліщук. На все добре. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».